дійсності, практично я не знаю, чи є дар яснобачення у пана Віталія, але я підозрюю, що є. До цього моменту, я скажу місяць, рівно місяць сьогодні, як мене усунули від справи. Я з цією ідеєю звернувся до Львівської історико-обласної просвітницької організації «Меморіал», бо суди, як ви розумієте, наші не дуже сповідують ту концепцію, яку сказав пан Віталій, що кожен громадянин відповідальний за свою державу і його права безпосередньо порушуються, бо перша заповідь судді – це що? Це не розглядати справу з підстав, що права позивача не порушуються, він не навів. А ти почни, ти розберись. Ні. А ви доведіть, що ваші права порушуються. І тому, щоб не проходити через цей етап, в мене є просто друг, як я тоді думав, друг, як вибачте, що я так кажу, це Роман Гунда, голова Львівської історико-просвітницької організації «Меморіал» імені Василя Стуса. Ось ця книжечка теж тут не випадково. Його дратувало, що в мене немає стільникових засобів зв'язку, мобільних телефонів, вірніше, і електронної пошти, і він навіть подарував мені книжку з дарчим написом, це дуже хороша книга, ми безпосередньо з автора книгу знали, про першу офіцера українку в армії, от бачите, спогади Олена Степанєва, Роман Дашкевич, її брат. Він мені отут підписав: голові київського відділення ЛОІПа «Меморіал» Олегові Королю в знак безкомпромісної праці на благо вітчизни та народу України. Голова правління ЛОІПа «Меморіал» імені Василя Стуса Роман Гунда.